програми «Ще змін». Я вітаю вас. Протягом року ми спілкувалися з багатьма експертами, державними діячами, політиками, фахівцями в різних сферах нашого життя. Але сьогодні у нас людина особлива. Вона уособлює собі ось той підйом, той патріотизм, той народний дух, який викликало таке дуже яскраве, потужне явище, як волонтерство. Волонтер, який не займається волонтерством, а просто живе ним. Любов Леонова. Пані Любо, рада вітати вас. І не просто вітати, а привітати з високою нагородою, відзнакою, яку ви отримали буквально напередодні Міжнародного дня волонтера. Скажіть, що це за відзнака і які емоції, відчуття ось після того, як ви її отримали? Вітаю, шановне панство, вітаю глядачів, вітаю вас, пані Олена. Про нагороду. Так, цю нагороду я отримала напередодні Дня волонтера, а саме 30 листопада в Києві на Подолі, що символічно центр Києва. Це нагорода, вона ось такий скляний янгол з тризубом. Тут ось написано «Волонтерська премія Євромайдан СОС 2016». До речі, дуже дорога мені ця нагорода. Я пишаюся нею і кажу це відкрито. А пам'ятаєте, пані Олено, нашу першу з вами зустріч, коли я розповідала про свою саму найпершу поїздку в АТО? І коли з темряви пролунав голос «Наші ангели прилетіли», я тоді плакала. Я і зараз не можу спокійно про це розповідати. І ось він, мій янгол. Тепер я можу сказати, що це мій янгол. І хочу сказати, що, хлопці, якщо ви вважаєте, що волонтери – янголи, то, напевне, так і є. І я буду вашим янголем-охоронцем. Дуже приємно, пані Любо, що помічають волонтерів, відзначають волонтерів, хоча вони працюють не за відзнаки, ні за подяки. І якщо ми вже торкнулися цього явища, явище унікального, феноменального, оскільки світ не бачив такого масштабу, де б люди піднялися, практично весь народ, для того, щоб спільно боронити свою країну. Давайте прослідкуємо оце явище, цей феномен самого його народження і до сьогоднішнього дня. Яких трансформацій зазнало волонтерство, що змінилося, що зараз відбувається на волонтерській ниві? Я не можу сказати за масштаби країни, я не можу сказати за масштаби навіть Запоріжжя, тому що у мене є такий свій шматок. Я хочу сказати про нього. Що якщо на фоні країни, то допомога дуже впала. І для цього волонтерська допомога, людська допомога, то для цього було зроблено все, починаючи від закону про волонтерство. Він зовсім сирий, він зовсім не працює, не діє. Але на своєму участку у мене допомоги стало ще більше. До мене долучаються всі міста України. До цієї нагороди, до речі, до неї долучилися Львів, Івано-Франківськ, Чернігів, Кропивницький, звичайно, запоріжани дуже допомагають, Городище Черкаської області, дівчинка шиє устілки. Ну, а також, звичайно, мої улюблені іспанці Ніночка Кіріченко і Маріана Богусевич, мої улюблені італійці Люба і Макс Сіліщів і Катя Муляр, люди, які передають каву кілограмами. Ну, наприклад, зрозумієте, отримати на посилку, а де буде 10 кілограмів натуральної кави. Ось ми згадували багато таких прекрасних місць і нагороду, де ви отримали, Подол у Києві. Але я хочу відкрити секрет нашим глядачам. Ми зараз знаходимося у самому серці України. Ми зараз знаходимося на острові Хортиця, в театрі ВІ, який теж активно долучається до волонтерства. І в цьому велика заслуга нашої сьогоднішньої героїні Любові Леонової, яка запалює всіх навколо своєю енергією, своїм таким піднесенням, патріотизмом. І хто поруч з нею знаходиться, просто не може залишитись бездіяльним. Хоч
або гроші, або якась активна така, знаєте, допомога. Це може бути будь-що. Наприклад, театр активно долучився до плетіння. До плетіння сітки. Так. Вони вийшли з такою пропозицією, що їм треба сітка, і в замість, от бачите, в них така традиція є, це дерево щастя, дерево бажань. Кожен глядач приходить і зав'язує стрічечку з побажаннями. А театр вийшов з такою пропозицією, вони розтягують сітку, і глядачі приходять і зав'язують вузлики з побажаннями і оберігами для наших воїнів. Ну, ось так. Я дуже-дуже вдячна театру ВІ за цю пропозицію, бо такого ще в нас не було. Так, у нас дуже багато центрів, де плетуть маскувальні сітки, кікімори, де дівчата там днями і ночами сидять, де приходять літні жіночки, де всі там працюють. Але такого, щоб з такою пропозицією вийшов осередок культури і долучав глядачів до цього дійства. Ну, звичайно, це от театр ВІ, він перший. Ну, дійсно, за ось ці останні два роки стільки змін відбулося в усіх от напрямках нашого життя, в усіх підвалинах. І ми зараз бачимо, що дійсно змінюється суспільство, змінюється кожна людина. Як ви відчуваєте зміни в собі? Що змінилося в вас? Коли я раніше була просто, ну, волонтером, то зараз я вже проросла. Я зараз уже без волонтерства. Не маю, я не знаю, як без нього жити, розумієте? Це вже стало просто моїм життям. Це така потреба. Вона й була потребою, я тоді казала, що ця потреба виникла як потреба дихати. Але зараз це вже потреба жити. Розумієте? Це вже, ну, така вона. Ось я не можу, якщо мені не перестане йти допомога, якщо я не поїду до хлопців, то в мене перше, а як вони там будуть? А як? Зараз морози, зараз холодно. Їм треба медочку, їм треба теплі шкарпеточки, їм треба, та кінці кінців, їм треба лист від дитини, який починається словами «воїнам світла від Улі» і серце таке жовто-блакитне. Ну, це ви Улю не просто сказали якось так образно, це конкретно, ні, це конкретно маєте на увазі дитину? Це конкретна дитину. Дівчинка, дитина, їй десь 8-9 років. Ця дитина і її сім'я, її родина, мама, бабуся, вони активно надають допомогу. І зараз саме ця дитина, що вона робить? Вона підходить до бабусі і каже, бабуся, купи мені, будь ласка, шоколадку, тільки не маленьку. Тільки не велику, а маленьку. А різницю дай грошима. І от коли я їхала до хлопців, оця дитина написала листа, намалювала картини і передала 105 гривень, які вона таким чином назбирала. Ось так. І коли я читала, зачитувала цей лист перед двома підрозділами, я вам скажу відкрито і чесно, хлопці опускали голови і, ну, майже плакали. Тому що це сама Україна з ними, це наше майбутнє. От через цей лист вони побачили, що от він там починався так. Дорогі наші захисники, мама каже, що ви собою закрили війну. Бабуся молиться за вас кожного дня, а я намалювала вам квіти, бо квіти – то радість, порадійте. Ну і так далі. Ну, розумієте, це… А ще в мене був лист від бабусі, якій під 90 рочків. Вона зв'язала теплі шкарпетки хлопцям і пише листа. «Дорогі воїни, мені 83-й годок, і у мене один глазик. Я плохо віжу, поэтому извините, що такі коряві носочки, но пусть вони согріють ваші ножки. Я пережила війну, я знаю, що це таке. Я вас прошу, я молюсь за вас, возвращайтесь живими». Ну, ви розумієте, ну, отака підтримка, вона іноді, я хочу сказати, що така моральна підтримка, вона іноді найважливіша, вона навіть важливіша за матеріальне. Бо коли хлопці бачать, що з ними вся Україна, що з ними від малого до великого з ними, воно ж інакше все, все ж інакше. Ми перервемося на кілька хвилин для того, щоб показати, як Запоріжжя долучається до волонтерства, як жителі нашого міста, нашої області допомагають нашим захисникам. Волонтерський рух виник з самого початку антитерористичної операції. Тоді бійцям на передовій бракувало найнеобхіднішого – їжі, одягу, медикаментів. Люди без всяких наказів згори зрозуміли – потрібно допомогти армії. Активісти відгукувались на прохання бійців та їхніх батьків, надавали різноманітну допомогу. Ми
мы подбирали вот то, что просили ребята. То есть, там, предположим, кому-то нужны были только берцы и форма, кому-то нужны были только берцы и форму, они там купили сами, но у них не хватает средств защиты. Волонтери допомагали бійцям продовольством, побутовими речами, обладнанням, від тепловізорів та бронежилетів до маскувальних засобів. Вони сприяли психологічній реабілітації демобілізованих солдат. Переживання та постійне вирішення проблем позначаються і на цих тендітних жінках. Ми міняємося емоціонально, і, мабуть, в нас з'являється дуже багато милосердя. На передовій добре знають волонтера Умида Джуракулова. З перших днів він доставляв найнеобхідніше. Зараз поміняв волонтерську спеціалізацію. Ми перейшли на рівень відновлення техніки для наших ребят. Вже рік, як слугує прихистком для українських захисників волонтерський центр «Солдатський привал» на залізничному вокзалі «Запоріжжя-1». Тих, хто повертається з зони бойових дій або ж їде на схід в солдатському привалі, завжди чекає гарячий обід, чиста постіль та психологічна підтримка. Бувають взрослі мужчини, які пройшли через війну, вони плачуть. Правда. Будучи трезвым, в сознании там, и адекватным, они плачут. Это говорит о том, что мы тут не зря, и мы же делаем что-то очень нужное. Стихійно виниклий волонтерський рух набирав оберти. У нього вливалися добровільці, одинаки і цілі колективи. За 2 роки армія зміцніла, постачання налагодилося. Але, як і раніше, їдуть в зону АТО небайдужі люди, намагаючись нагадати бійцям на передовій, що про них пам'ятають, їх люблять і чекають. Це програма «Час змін» і наш експерт, відомий волонтер, громадський діяч Любов Леонова. Пані Любо, а на вашу думку, ставлення суспільства до волонтерства, наскільки воно є адекватним? Наскільки люди розуміють, що волонтери заслуговують на не меншу шану, ніж наші захисники? І що люди, що в моєму осередку, що працюють зі мною, дійсно, це вони цінують, вони розуміють. Вони розуміють, що волонтер – це не бачить сім'ї, волонтер не буває вдома, волонтер не має права захворіти, волонтер взагалі не має права на якесь особисте життя. Бо коли в мене виникали такі моменти в житті, коли я на деякий період часу просто випадала з волонтерства, то люди навіть не розуміли, як це так. Ось. Так саме ті люди, які працюють зі мною, так, я вважаю, що вони мене цінують, і я дуже ціную їхню допомогу. І в нас такий взаємозв'язок, знаєте. І коли в мене був такий випадок, я знаю, що у мене на грошовій картці був нуль, просто нуль, не копійки. І я сиджу така, думаю, все, що робити? І мені тільки буль, телефон, на картку прийшло 50 гривень. І у мене так зразу крила, і все. І воно як пішло, я писала про це, я писала, як ця жіночка вивела мене з такого оцепеніння, що як це все ноль, в мене ніколи такого не буває, а тут таке було. І тому, а ті, хто не допомагав, ті, хто не долучався, знаєте, від байдужості до агресії, це я вам кажу. На жаль, наше суспільство дуже неоднорідне, і ми не можемо констатувати, що всі підтримують, всі долучаються. Дійсно, багато протиріч, але все ж таки світло завжди перемагає темряву. Я пам'ятаю, як ви були у Трускавці, у Львівській області, і вас вразило, наскільки там трепетне ставлення до волонтерів. Так, там дійсно мене на рюкзачку моєму фронтовому бойовому, з яким я з першого і по цей день їжу по зоні АТО, було багато шевронів, і один із них був волонтер. Україна понад усе, волонтер, укроп, таке, знаєте, прапор України, тризуб. І дійсно, коли я йшла з цим рюкзачком, а я якось вже звикла, я звикла до нього більше, ніж до якихось сумочок там, і я його завжди з собою носила, і мене зупиняли в Львові, мене зупиняли в Трускавці, і питали, а ви дійсно є волонтер? Кажу, так, і волонтер з документами, в мене посвідчення волонтера офіційні є, і ЗСУ, і МВС. І одна жіночка в кав'ярні навіть
коли вона знала, що я волонтер, спочатку вона запитала, чи може вона сісти до мене за столик. Будь ласка, сідайте та розкажіть, та як там, та що там, ми ж тут далеко. Ну, я їй так трошечки розказала. І вона підгукує офіціанта і каже, я за цю жінку хочу заплатити. Я готова була, чесно вам скажу, залізти під стіл. Мені було так соромно. Як це за мене платити? Ну, про мене хтось продбає, та ну такого бути не може. І я їй кажу, пошановна, будь ласочка, не треба, я сама за себе заплачу. А вона так придавила мою руку і каже, пані, це найменше, чим ми можемо вам віддячити. І от тоді я зрозуміла, що ну, в більшості своїй, в будь-якій області, в будь-якому місті Україна розуміє, що у нас зараз війна і що треба долучатися і треба допомагати. І в мене навіть, коли я якось почула такі, знаєте, розмови, «Коли це закінчиться? Боже мой, хоч би наші ребята погибали не зря» і так далі. Я перервала цю тираду і сказала, в мене не те, що думки, в мене взагалі впевненість, Україна переможе. Ми будемо жити з вами в квітучій, єдиній, неділимій, соборній Україні. Буде все у нас добре. Розумієте? Доки у нас є такі волонтери, як Любов Леонова, дійсно, можна бути спокійними, що хлопці будуть забезпечені і увагою, і теплом, і любов'ю. Давайте зараз подивимось невеличке відео про поїздки Люби туди, на передову. Веземо допомогу, пакуємо машину, рушаємо в дорогу. Над нами Божа сила і ангели літають. Ми їдемо туди, де дуже нас чекають. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Солдатів вдягнемо, нагодуєм, любов свою безмежну і пісню подаруєм. А там, де неспроможна щось зробити влада, наші волонтери вміють дати раду. Ми волонтери великої країни, нам не байдужа доля України. У кожного з нас з'явилось тепер це горде ім'я. Я волонтер. Пам'ятаєте момент, коли вам було дійсно страшно? Страшно під час поїздки до своїх підопічних хлопців? Так, пам'ятаю. Це був східний сектор Донецького аеропорту під Авдіївкою. Їхали ми в підрозділ, не буду називати який. Так, було таке. Ну, звичайно, бронежилет, каска і рація в руці. І водій каже, почуєш команду «Нора»? Ну, я не знаю, я дійсно, ну, було таке «Нора», але дійсно всі вони, коли загроза іде обстрілів, вони кричать по рації в воздух. Але тут мене попередили, якщо тобі скажуть «Нора», падай на дно кабіни, падай під ноги. І я тримаю цю рацію в цій касті, яка з мене спадає. Козирьок в машині такий завісили, дороги я майже не бачу, щоб ну, для снайпера не було цілі. І я чую по рації «Нора!» Водій каже, «Чо сидиш?» Я кажу, «А я ще чекаю, а може вже більше не буде?» А сама розумію, що не стрибну я на дно машини, розумію? Мені страшно, дуже страшно, але я не зможу ховатися отуди, чесно, от було таке. І було не один раз страшно, було ще декілька разів таких моментів, коли ми по повному бездоріжжю заїжджали в сіру зону. Було таке. І ну, сіра зона – це коли вже закінчилась територія, яку контролюють наші вояки, тоді йде якась певна територія, ну, якби не чия, а тоді вже починаються сепаратисти. Ні, до сепаратистів я не потрапляла, дякуючи Богу. Але от в сіру зону було таке, що якось ми проскочили блокпост, якось так вийшло, але воно, знаєте, от дійсно було так страшно, я кажу водію,
давай повертати будемо. Він каже, та сам бачу. Ми розвертаємося, виїжджаємо на наш блокпост. У хлопців очі круглі. Як ви туди потрапили? Як ви туди проскочили? Ось, ну, були такі випадки. Але, знаєте, в більшості своїй у мене дуже гарна команда хлопців. Наш волонтерський центр, з яким я співпрацюю. Я хочу подякувати окремо Олександру Шевільову, це наш такий незмінний водій. Це у нас є ще Олексій Грібенюк, Михайло Чумак, голова організації. Але, знаєте, от мені з ними зовсім безпечно, чесно вам скажу. Вони такі веселуни, вони такі, знаєте, настроєні на добро, вони завжди на позитиві. Все буде хорошо. І я з ними дуже полюбляю їздити саме з ними. І я з ними почуваюся захищеною. І, до речі, я ще хочу сказати про цю відзнаку, що мені дали в Києві Євромайдан СОС. То на цю відзнаку мене подав саме волонтерський центр Запоріжжя Костянтин Денисов. Я йому дуже вдячна. Признаюсь чесно, не мала поняття. І з Запоріжжя Запорізької області я була одна. Тим приємніше і поважніше отримати таку нагороду. І дійсно ми пишаємося, що у нас в Запоріжжі є прекрасні, самовіддані люди, готові жертвувати своїм часом, своїм добробутом, своїм здоров'ям, навіть ризикувати життям. І те, що ми сьогодні спілкуємося з Любов'ю Леоновою, це такий, знаєте, подарунок всім волонтерам. Бо Любов Леонова уособлює собі всю цю славну когорту волонтерів, перед якими хочеться схилити голову, зняти капелюха і подякувати від усього серця. Від усього серця за те, що вони сьогодні поруч з нашими захисниками боронять нашу Україну. Пані Любо, давайте зараз зробимо ось такий погляд у 2017 рік. Прогнози, звісно, ми робити не будемо, але все ж таки ви буваєте на передовій, спілкуєтесь з хлопцями. Врешті-решт, коли припиниться литися кров і коли вже Україна зможе займатися мирною відбудовою, а не боронити свою незалежність і соборність? Знаєте, я інколи дуже жалкую, що я не чарівниця. Бо якби я могла і була в мене така чарівна паличка, я би так один раз змахнула і закрила би цю тему раз і назавжди. На жаль, не від нас все це залежить. Можу тільки сказати, що хлопці настроєні захищати скільки буде треба. Захищати нашу Україну, наших дітей, наше майбутнє, захищати нас. А з своєї сторони хочу сказати, я буду їздити туди, допомагати, збирати, кликати, кричати, волати про допомогу для них, скільки це буде треба. Але я маю таке велике бажання і таку велику мрію, що у 2017-му мені вже не треба буде їздити, тому що війна закінчиться. Я би дуже цього хотіла. Ми дуже цього всі прагнемо і дуже сподіваємося, що саме так і буде. Любов Леонова не звикла, щоб їй приділяли багато уваги, щоб їй дякували, бо вона працює це, робить не тому, що займається волонтерством, тому що вона волонтерством живе. І все-таки на завершення нашої розмови хочеться вам такий невеличкий сюрприз запропонувати. Самобутній поет Ігор Бородін, який добре знаний більше як варяг сибірський, він присвятив вам вірш. І зараз ми можемо вам його презентувати. І, от так би мовити, в рамках нашої програми відбудеться прем'єра цього вірша. Ми зараз послухаємо і пропонуємо нашим глядачам. А з Ігорем ми обов'язково зустрінемось в одній з найближчих програм «Час змін». Ну, а зараз посвята Любові Леоновій від Ігоря Бородіна, варяга сибірського. Слов мішки, тюки, вагони, жизнь одна. Ну вот нет их миллионов, а нужна. А тебя вообще никто и не просил, не приказывал, а вот хватает сил. А твои тюшки, мешки всегда в душе. Вроде вещи, но о них и суть вещей. Слов мешки, тюки, вагоны, жизнь одна. Это точно, жизнь одна с тобой страна. Жизнь одна, и лед гуляет под ногой, а советчики уже стоят гуйбой. Что ж ты дурью в эти годы маешься? А, наверное, ты вот так пиаешься? Утро, холод, новые тюки. Что-то там пропало, не найти. Посчитал, расслабился, попер. Вот и все твое призвание, волонтер.
Отже, Любо, які враження, які відчуття після таких рядків? Знаєте, це вперше в моєму житті, коли мені присвятили вірші. Ну, якщо не рахувати шкільні роки, то дійсно зараз це приємно. Ігоре, дуже дякую. Правда, приємно. Аж як оцей янгол, так і вірші від Ігоря Бородіна. Дуже дякую. Так, вони саме мішки, тюки, грузи, все як треба. Любочко, ви дякуєте Ігорю, а ми дякуємо вам за те, що ви були, є і будете. З вами була програма «Час змін». Бажаю всім вам змін, але тільки на краще.